Привіт і слава Україні! Отже, друзі, вчора Владимир Владимирович Хело сказало нам, що воно хоче якось там перемир'я і воно дає там команду нікому не стріляти. Ну, звичайно, що це все направлено для власного споживача, щоб потім розповідати, які от українці плохі і не хочуть міра. Ну, ми всі ж пам'ятаємо, що для нього взагалі зараз перемир'я як кисень. Йому воно дуже потрібно, тому що попри всі намагання тих негідників, скажімо так, щось, чогось досягти, наші Збройні Сили і побратими на передовій творять чудеса і побатальйонно відправляють в пекло хороших узких. Так от, я до чого це все веду? Ми на таке, звичайно, не поведемося. Тому що саме їм потрібне перемир'я. Не мир, а перемир'я. А в той час вони будуть заряджати ракети, перегруповувати війська, закривати свої кордони, готувати Мордор до ще більшої війни і більшої кількості отих целофанових чорних пакетів, які, можливо, хтось там з них ще десь там має надію поміняти на Ладу Каліну. Ну, відверто кажучи, цих циніків вони мене не дивують. Мене дивує інше, як деякі політики світового рівня, скріншот ви зараз побачите, з Організації Об'єднаних Націй починають розповідати, що це супер. Яке супер? Їм потрібна передишка, щоб нас більше вбити. Оце от головний лейтмотив, скажімо так, етих циніків. Тому ми, звичайно, на це не ведемося. І, в принципі, мене тішать заяви керманичів, скажімо так, різних країн, заяви, які долунали до нас з Вашингтона, і заяви наших керівників. Тому, в принципі, ну, Богу дякувати, ну, от хоч в цьому ми єдині. А взагалі, про війну і деякі мої думки з приводу майбутніх дій, які ми мали би зробити, чи які ми будемо робити, звичайно, рано чи пізно. Я нещодавно обговорював з Альоною Курбановою у неї на стрімі. Звичайно, хтось з вас, можливо, пропустив цей стрім, не так часто там має можливість долізти до того Ютуба. От, тому, якщо вам цікава ця тема бойових дій, майбутніх, можливо, якихось операцій, ну, це взагалі мої думки, вони базуються лише на відчуттях і на невеличких знаннях розвідувальних даних. Звичайно, у Валерія Залужного цих даних більше, і плани майбутніх контрнаступальних операцій в нього в голові крутяться, скажімо так. Не так, як у Ігоря Лапіна, масштаби трошки інші, звичайно. От, тому, в принципі, але для тих, кому це буде цікаво, будь ласка, дивимося, хоча не забуваємо, що саме від вашої активної позиції ми оцей інформаційний фронт зможемо виграти. А для цього треба що зробити? Ну, як мінімум, підписатися на мій YouTube-канал і перепостити це відео, скажімо так, несемо українські думки в маси. Будемо витісняти хороших узких і пропагандистів з наших медіапросторів. Отже, разом до перемоги, дивимося сюжет. Не будучи, звісно, не закликаючи вас бути Арестовичем, багато ми його сьогодні згадуємо, не про 2-3 тижні, а про, можливо, там найближчі перспективи кількох місяців. Ми знаємо, що ми дуже сильно підв'язані під погодні умови, ми чекаємо холодів. Що нас буде чекати на фронті? Ви все ж таки військовий, і ви розумієте краще, що там відбувається. І оце західне озброєння, західна допомога, яка йде, яка прийшла, яка йде, про яку ще анонсують і яку не дають. Що ви скажете, як це змінити? І чим воно може справді змінити ситуацію на фронті? Всі пам'ятаємо той список, ту кількість озброєння, яке просить головнокомандуючий Валерій Залужний. Отак, як в росіян за Уралом десь близько там 10, 15, 20, 30 тисяч танків є, нехай навіть 10% з них лише будуть спроможні виїхати, то це буде 3 тисячі. Розумієте? 2 тисячі. Це дуже овер багато. І коли Залужний сказав, що нам треба от стільки-то, це ж не для того, щоб розбомбити Москву. Це для того, щоб провести вмілу контрнаступальну операцію. Одну нормальну, велику контрнаступальну. Я не буду зараз розкривати якихось таємниць, але я вам скажу так. З приводу погоди. Територія Донецької і Луганської областей – це досить урбанізована територія. Там багато твердо покритих доріг. Погода там не сильно має той фактор для маневру військ. Ну, понятно, що вона має, звичайно, дуже, бо по болотові не поїдеш. Але там дуже сильно урбанізована частина і там дуже багато асфальта. Ну,
Ми ж велике будівництво пам'ятаємося. Да? Ну, от воно може стати нам в пригоді. Я скажу дякую президенту, що дуже багато нових доріг побудував, хоча як там нових не бачив, але старі відремонтовані. До чого я веду? Якщо Путін зараз вже намірився до 1,5 мільйона збільшувати збройні сили, я не кажу, що він зараз 1,5 мільйона мобілізує, бо в нього своїх 1,100 мільйон вже є. Але ще 300-400 тисяч він може підтягнути. Причому він вже 200 підтягнув, вони зараз навчаються за Уралом, в Білорусі, ну і так далі. Тож не всі ж мобіків кинули зразу на убой. Ні, ну якусь частину кинули, хай там 10 тисяч кинули. Ну от ми 10 тисяч і положили. Да? Ну, а остальних десь 290 ще ходять, чекають своїх целофанових пакетів. Так от, от ця от вся маса прийде в підкріплення тим, хто сьогодні під Бахмутом, на Херсонщині, на Донеччині, в Маріуполі, в Мелітополі і так далі. Оця маса прийде. І це буде підкріплення. Частина поїде з Білорусі нам нерви тріпати, а друга частина підкріпить те, що зараз тут є. І це велика кількість. Якщо ми отримаємо в кращі сроки те, що попросили в Миколая всі українці, щоб він, щоб той святий Миколай дяді Валерій дав то, що дядя Валера просив. Да? Ну це я зараз жартую, але тим не менше я говорю про Залужного. То ми зможемо внаслідок умілої контрнаступальної операції розгромити фактично російське угрупування на території України. Його найбільші, ну, осередки. Сьогодні найбільшим осередком є Бахмут, Авдіївка, ну, Донецький напрямок. Розгромивши це угрупування, отим новомобілізованим не буде кого підкріпляти. І Росії залишиться для того, щоб рятувати свою армію, хоча б вивезти остатки і залишити тих там, тому що ми ж то далі підемо. Ну, я не кажу, що українці підуть до Москви, але я ж того вслух не казав. Ну, перспективи, як то кажуть, вирисовуються. Ну, суть не в тому. Можуть і не українці піти до Москви. Там в них є, там є Ічкерія вільна, там в них є Башкортостан, в якого вся нафта, але без грошей. О, там є кому ходити до Москви. Тому цей присмучити розвал імперії можна от за рахунок того, розгромивши армію тут. А розгромити армію тут всю зараз не розгромиш, тому що за кожним, я казав, за кожною успішною контрнаступальною операцією це життя, кров, під наших солдатів. І треба це розуміти. Так от, маючи певну можливість контратакувати і якщо нам получиться розробити те, що тільки що сказав Лапін, то лютий-березень росіянам не буде де робити те наступлення, тому що ну, не буде до кого приїхати, щоб на, в когось з кимось разом, щоб хто показав дорогу. Бо українці покажуть дорогу за руським кораблем. А їм же ж треба, щоб хтось у своїх показував. Так от, якщо ми тих їхніх, як я кажу, провідників уберемо, то їм не буде з ким іти. Це одна історія. Тому тут загадувати, а коли це буде? А я зразу скажу, а танки дасте? Тобто, якби мене так спитали, а танки дасте? Тоді можна було би більш прогнозувати. А взагалі Путін переводить повністю на воєнні рейси свою економіку, а ми цього не робимо. Путін переводить, а ми не робимо. В нас в цьому році більше 60 мільярдів на дороги і 2 мільярди на телебачення приватне. Так. Тобто я зараз не кажу, що це було, дороги треба робити, бо ну, треба ж було встановити міст на Ірпінь. Ну, бо якщо б його не встановили, то що люди по тій кладці мали би ходити до сих пір? Я це розумію, але ж давайте говорити реалістичні речі. Тому це є дуже серйозне питання. Нам же ще ж проблеми в нас же є з інфраструктурою. Тому що коли всі кричали, що буде Росія лупити по інфраструктурі, то вже навколо кожного цього трансформатора можна зробити було бетонний саркофаг. Цей саркофаг, він не витримає пряме влучання ракети. Але якщо ракета з боку гепне, то осколками трансформатор не поб'є. Ну це чесно я кажу. Тобто вони могли би так само той весь бетон, тільки не в дорогу, а в саркофагі для основної групи трансформаторів, з якими є великі проблеми. Ну цього ж ніхто не робив. І от я до чого просто це все веду. Тому прогнозувати, наскільки це затягнеться. Якщо ми це контрнаступ не зробимо, я думаю, що війна буде довго. Коли довго, ну то вже вибачайте. Тоді всі сценарії про виборчі перегони і державу в смартфоні, це все відложимо на потім. Так. Це найголовніше, мені здається, завжди, це нашим співгромадянам теж пояснювати, що наступного року нічого не буде легкою прогулянкою. Чесно треба казати громадянам, тому що брехня вбиває. От просто брехня реально нас вбиває більше, ніж російські кулі.
От, а коли ти кажеш чесно, то не прийдеться ходити кланятися тим хрестикам на Житомирській трасі, де розстріляли мирних жителів в корках, які не могли виїхати з Києва, з Ірпіня, з Бучі. Їх просто тут під Макаровим розфігачили тих людей, розумієте? І ніхто не піде, не скаже, що ну я не хотів паніки, тому що я потеряв би 7 мільярдів. Ну що, переглянули сюжет? Ну, хочу додати, що поки ми робили цей ролик, скажімо так, є деякі ознаки того, що ми будемо все-таки робити той контрнаступ, тому що, перша ознака, німці дають нам Patriot. Супер, новина хороша і вона теж вже прозвучала. А друге, це те, що вони будуть давати і броньовані машини також. І саме головне, слідуючу скриньку відкрила Франція. Вони будуть давати нам легкі танки. Я думаю, що скоро і важкі танки знайдуться країни, які нам будуть допомагати. Ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!